Ну що, шановні глядачі, а ми зараз у нашій студії поговоримо з Оксаною Полонець, дизайнеркою сучасного вишитого вбрання. Пані Оксано, доброго дня. Доброго ранку, вітаю, пані Оксано. Ми раді, що ви змогли зв'язатися з нами, поговорити у студії. Знаєте, мене як дівчину завжди цікавить початок якихось історій. Розкажіть, будь ласка, з чого почалося ваше кохання до вишитого вбрання? Ну, взагалі, я думаю, що це ще з самого дитинства. Я дуже любила гарний одяг і ще будучи маленькою дівчинкою вже пробувала себе в якості дизайнера, створювала для своїх ляльок сукні, а от саме до українського вбрання моя любов з'явилась у 2007 році. Вірніше, моя любов вона була завжди, але в колекціях моїх перших речей з'явилась у 2007 році після конкурсу краси, про який щойно була мова. Так. Пані Оксана, хочеться також запитати про 2008 рік, адже весільні вбрання вже стали вишитими. Розкажіть докладніше про це. Цікавить, як прийшло натхнення створити весільні вишиті вбрання? Одним із перших робіт в моїй колекції це були саме весільні сукні, тому що наречені хотіли яскравих, гарних українських орнаментів в своїх сукнях, але на той час такої пропозиції майже не було. І от коли з'явились мої перші зразки, перші пропозиції, я також отримала дуже багато повідомлень і дзвінків від моїх клієнтів, які говорили, ну нарешті таке з'явилось, ми давно про такі сукні мріяли. І таким чином розпочався перший крок на великому шляху українського стилю. Скажіть, будь ласка, от наречені, такі, знаєте, завжди вибагливі. Якщо сукню, то хочу довгеньку, а можливо червоненьку. Взагалі, які традиційно замовляли у вас сукні білого кольору і вишиті червоними нитками, чи там зеленими, жовтими? Як це було? Досить велике різноманіття. Перші сукні в моїй колекції, перші, які були основою, початком, вони, звісно, були яскраві, колоритні. Що привертало увагу, це були вишиті квіти, це була ручна розпис, це була вишивка, багато-багато різного оздоблення, яке привертало увагу, і такі сукні замовляли не тільки наречені, але й випускниці, і це дійсно було оригінально на той час. Зараз в нашому асортименті більш широкий асортимент. Є сукні, представлені з вишивкою, з однотонною, білим по білому, дуже користуються попитом, навіть за кордоном іноземки, наречені замовляють сукні з вишивкою білим по білому. Це дуже популярно. А мені цікаво, ви кажете, наречені за кордоном. Це наші українки, які переїхали, чи взагалі іноземки, які цікавляться українською вишиванкою? Не тільки. Взагалі я почала таку пропозицію для закордону для українок, але виявилося, що наші сукні цікаві не тільки українкам, але і іноземкам, дівчатам. У нас досить вже широке коло клієнтів, саме іноземок, які навіть не мають ні походження українського. От їм сподобались орнаменти, це такі класичні, геометричні або рослинні орнаменти, вони досить універсальні. Пані Оксана, не можемо не згадати 2016 рік, коли ваші сукні були представлені на червоній доріжці Оскара. Хочеться просто от дізнатися, по-перше, які відчуття у вас були, от коли ви дізналися про це, і наскільки цей випадок змінив подальшу кар'єру вашу? Це дуже, дуже гарна така була значуща подія. Вона була пов'язана з демонстрацію нашого українського фільму на церемонії вручення Оскар. А саме фільм «Зима вогні» – це про події, які відбувались на Майдані. І саме творча група, яка презентувала цей фільм, вона була вдягнена в наших сукнях. Це було дуже значуще для мене і дуже приємно і радісно. Ну, я так розумію, успіх суконь пішов вже далі тоді, так, з того моменту? В Штатах, там, наприклад? Звичайно, так. Да. Першу свою колекцію ми презентували в 2015 році в Чикаго і в Нью-Джерсі. А скажіть, будь ласка, яких нам очікувати від вас новинок? Бо ми вже знаємо, що ви пройшли курси в Парижі по вдосконаленню, по навичках, де найкращі модельєри з усього світу проходять навчання. Чим ви будете нас дивувати цього разу?
Я зараз працюю над стильною сучасною колекцією, де я хочу поєднати до цього ті тканини, які до цього я раніше не використовувала. Це буде і штучна шкіра, це буде поєднання трикотажу, це буде така вже, знаєте, суперсучасна колекція, не пов'язана з традиційними вишиванками, але вона буде оздоблена також вишивкою, в незначній кількості, можна так сказати. А можна я ще запитаю? Мені дуже цікаво, зараз тренд маски. Маски там чорні, білі, під будь-який одяг. Чи задумалися ви над тим, щоб доповнити образ ваших вишиванок ще й такими вишитими гарними масочками? Так, зараз це така необхідність і тренд, і необхідність. І кожні наречені, кожному клієнту, хто до нас звертається, ми пропонуємо до убрання такий аксесуар, можна сказати, вишиту маску. І доволі цікаво виходить, і клієнти звертають на це увагу, і залюбки погоджуються. Дуже гарно, щоб в образі повний образ доповнювала така вишита маска. Пані Оксана, хочеться на завершення дізнатися від вас експертну вашу думку. От коли людина ще не купувала собі вишиванку, проте ходить, вибирає і дуже хоче собі, можливо, ви можете порадити, на що звертати увагу, аби вибрати саме свою вишиванку? Перш за все, необхідно звертати увагу на стиль, на крій. Ця річ, перш за все, має пасувати цій людині, яка її буде вдягати, яка хоче для себе придбати. От, сюди також стосується і кольорова гама, і перш за все, щоб вона була до душі. Я думаю, що коли річ подобається, коли річ до душі і пасує людині, жінці чи чоловіку, вона буде завжди приносити радість, гарний настрій і викликати багато компліментів. Оксано, скажіть, будь ласка, ви ж 100% аналізуєте ринок, намагаєтеся зробити так, щоб ваші вироби розвивалися. Мені цікаво, на вашу думку, як ви думаєте, вишиванки, вони колись вийдуть з моди, чи тільки будуть набирати обертів і захоплювати світ? Я думаю, що вишиванки тільки на початку свого розвитку. Я думаю, що цей тренд, особливо в Україні, він закорінився назавжди. З кожним роком українці все більше звертають уваги на цю річ, на такий предмет гардеробу, тому що навіть вчора приходили клієнти, які говорили, що в них до сьогодні не було жодної вишиванки. І от з кожним роком люди поповнюють свій гардероб, і це дуже приємно. Я думаю, що цей тренд тільки набирає обертів і буде розвиватися. Пані Оксано, ми дуже вдячні вам, що ви у цей день, до речі, зі святом вишиванки у вас сьогодні. Дякую. З професійним таким святом. Так, дякую, що ми з вами в одній стилістиці. Дякуємо, що були сьогодні з нами. Друзі, для наших глядачів, нагадую, з нами на зв'язку була Оксана Полонець. Це відома українська дизайнерка вишиванок, відома не тільки в Україні, а й у світі, як виявляється. Ну що ж, для того, щоб завжди бути у центрі подій, знати, що вдягати, що віщують вам зірки, та не впустити корисну інформацію і цікавих гостей, ми пропонуємо вам бути разом з нами на YouTube-каналі «Правда тут». Тому обов'язково підпишіться, щоб не впустити найцікавіше і бути членами нашої цікавої команди. Ну і, звісно, потрібно це доповнити увімкненим дзвіночком, аби завжди розуміти, який же ж цікавий матеріал прислала «Правда тут».